Мешканці дніпровських багатоповерхівок сплачують за вивезення сміття майже 37 гривень на місяць, а у приватному секторі – 44 гривні. Нагадаємо, у Дніпрі за прибирання вулиць платять найбільшу суму серед всіх обласних центрів України. Здавалося б, при таких розкладах у нас повинно виблискувати чистотою усе місто. Натомість маємо, наприклад, на житловому масиві Південний, в Отчині, то в екологія де, незрозуміле розташування сміттєбаків поряд із 24-ю школою. Люди шоковані такою безвідповідальністю. До того ж, в цьому місці проходить газова труба, над якою комунальники примудрилися вирити котлован. Останній більш нагадує стихійну сміттярку, бідкаються люди. З правої сторони много лет вот это поднимается вопрос, чтобы убрали отсюда мусорные контейнера, которые находятся рядом со школы. Далее тут ежемесячно вырывается котлован, ниже уже рыться нельзя, там идет газовая труба диаметре 160. И если трактор зацепит эту газовую трубу, то тут повлетает все, и школа все улетит. А газовая труба идет к трубе высокого газового давления. На додачу, цей котлован почали засипати сміттям, яке позбирали з узбіччя доріг після зими, що ще більше обурило місцевих мешканців. То, що вони посипали, от це шлак, все це барахло, от вони привезли, тепер будуть засипати. А в цьому мусорі, якщо я Олег Борисович йому хочу напомнити, куча свинця, яким люди дихають. І це нечим зайнятися. Я просто от, задаю їм вопрос. И мэру нашему, и всем остальным чиновникам, которые отвечают за социальную сферу. Вам что, нечем заняться? Приезжайте, занимайтесь. І такий безлад, на жаль, не тільки в цьому місці. На житловому масиві Південний буквально у кожному дворі, де стоять сміттєві баки, ось такі вириті котловани. І жодного спеціального облаштованого майданчика. Вітер безжально кепкує стовп екологія Д і розносить сміття навкруги. Підняли тарифи на мусор. Я неоднократно поднимал перед департаментом экологии, я его сейчас называю департамент экологической коррупции, который возглавляет господин Семенко, потому что по-другому уже нельзя говорить. И говорил о том, что нужно здесь поставить площадки под мусорные контейнера, в конце концов. А он мне заявил о том, что это не его работа, это работа благоустрою господина Мороза, который вместо того, чтобы заниматься благоустройством площадок под мусорные контейнера, они режут частную собственность на металлолом. Вот это вот есть работа, называется экологией. После того, как пришли великие у нас руководители, у нас ни одной нету мусорной площадки. Що таке мусорна площадка? Вона повинна бути жорстко забетонована, вона повинна бути огорожена, щоб мусор не літав, як от це літає по дорозі, по жилому масиву. У нас тарифи дуже сильно піднялися, а мусор як літав, так і літає. І дитячі площадки грязні, я з дитином виходжу, ну просто навіть неприємно знаходитися во дворі, тому що воно і бички, і пакети непонятні. Вот. Ніхто не убирає, нікому до цього нет діла. Це люди то оплачують комунальні услуги, то людям угрожають, хто не буде оплачувати комунальні услуги, типу то, що будемо там наказувати. А за що ви мене будете наказувати? От за це от бендель, який ви це устроїли. Та не дивлячись на таке сумнівне прибирання, ТОВ «Екологія Д» на поточний рік вже укладено договір на суму, яка перевищує 155 мільйонів гривень на послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Їхньою вотчиною знову стали три райони лівобережжя Дніпра.